Випадків коронавірусу в Україні поки не зафіксовано, але літаки, які прямують з Китаю, будуть пильно перевіряти фітокарантинні служби і Міністерство охорони здоров'я. Про це під час брифінгу повідомив заступник міністра охорони здоров'я. Подробиці розкаже вже Ганна Рибалка, кореспондентка «П'ятого», яка цей брифінг слухала. Ань, мої вітання. То що сказали у МОЗі, які застереження для людей вони рекомендують? Катю, вітаю. Власне, прес-конференція представників МОЗ та представництва в Україні Всеукраїнської організації охорони здоров'я стосувалася ситуації більше у світі, ніж в Україні, бо в Україні, на щастя, таких випадків коронавірусної інфекції ще не зафіксували. На щастя, лише повідомили про ситуацію, яка у світі. Кажуть, що у китайському місті Ухань зараз з 8 грудня по сьогодні вирує хвороба ця. Вона дуже схожа на пневмонію, звичайно, вона дуже схожа на гострі респіраторні вірусні інфекції. І от такі цифри назвали сьогодні на брифінгу. 448 випадків зафіксовано у світі коронавірусної інфекції, 9 летальних випадків та 15 випадків захворювання серед медиків. За неофіційною також інформацією, яку поширюють у пресі, насправді летальних випадків більше, це 17, але цю інформацію у МОЗ і в ВООЗ не підтверджують, кажуть, що дані клінічно досліджені, клінічно підтверджені є про 9 летальних випадків. Власне, давайте послухаємо про те, як коментували ситуацію із цим невідомим ще вірусом у світі і до яких рекомендацій вдавалися представники Міністерства українського та ВООЗ. До всіх прохання, хто відвідував або був в контакті з мешканцями провінції, де зареєстрований цей випадок, при перших застудних симптомах, тобто кашель, головна біль, температура субфебрильна, відразу звертатися до лікаря. Наразі ВООЗ не рекомендує ніяких заборон для переміщення товарів або людей між кордонами. А для громадян ВООЗ може порекомендувати мити руки, ви можете шукати консультації свого лікаря. Прямого авіасполучення з китайським Уханом в Україні немає, але є пряме авіасполучення з Китаєм. Першій годині прибув літак з міста Санья. Санітарно-карантинними підрозділами лабораторного центру Міністерства охорони здоров'я було також проведено прийом цього літака. Не запроваджується ніяких додаткових засобів догляду за пасажирами, але разом з членами екіпажу проводиться спільне опитування. Нині ВООЗ, власне, офіційно рекомендує всім країнам бути готовими до введення надзвичайного стану через такий вірус, тобто бути до цього готовими, якщо є в цьому потреба. І така перевірка літаків, про які говорив попередній спікер, вона є у всіх країнах. В Україні вона почалася з 21 січня, тобто сьогодні третій день, як о 14-й щодня є рейс із Китаю, який прилітає до аеропорту Бориспіль, і, власне, там тривають перевірки фітокарантинної служби спільно з представниками митної служби та МОЗ. І от вони перевіряють ці літаки. Щодо громадян, щодо посилок із Китаю, ця інформація турбує, зокрема, користувачів соцмереж, чи можна їх отримувати. Взагалі, говорять, що наразі офіційно від ООЗ заборонено такі пересилання немає. Утім, варто утриматися від контактів з людей, які повертаються з Китаю, а конкретно з цього міста Ухань. От станом така інформація, Катю.